Це про питання, яке турбує зараз багатьох людей, особливо в бюджетній сфері, пов'язано із енергоносіями, пов'язано із вартістю газу, бо зараз ви бачите, що відбувається в світі, як наші сусіди, добрі в лапках Російська Федерація, тисне і на Європу, і на нас. Стосовно ціни на газ, вона вже виросла більше як 50 гривень, по 52 гривні за кубічний метр пропонують купляти газ. Відповідно, для бюджетних наших установ, для садочків, для шкіл, для інших установ ціна газу в бюджеті закладена, ви знаєте, на рівні там 12-13 гривень. І зараз купляти газ по космічних цінах, це означає, що нам його може вистачити там на тиждень або на два. З цього приводу вчора у нас відбувалося позачергове засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Ми прийняли рішення про визнання цієї ситуації надзвичайною, відповідно її класифікували. Також відбулися подібні засідання комісії в всіх громадах. За наслідками цих засідань протоколи направлені в обласну державну адміністрацію. Там проведено засідання регіональної комісії. І є так якби розуміння, що можна робити далі. В міністерстві пан Чернишов, наш міністр, провів селекторну нараду і визначили, що на підставі меморандуму, який укладений на рівні держави і НАК «Нафтогазу», «Нафтогаз» своєю компанією, «Нафтогаз Трейдинг», якщо я не помиляюсь, зобов'язується поставляти газ для бюджетних установ за пільговою ціною. Це ціна 16 гривень 80 копійок за метр кубічний. Ну, це вже більш-менш є прийнятним. Правда, зараз стоїть тільки питання щодо механізму. Регіональна комісія з надзвичайних ситуацій звернулася в ДСНС України, і там має бути прийнято відповідне рішення. Після того ми зможемо, і наші установи зможуть укладати прямі договори за цією пільговою ціною. Ми сподіваємося, що це буде в найближчі години або в найближчі дні, і вже з понеділка ми зможемо гарантовано розпочати опалювальний сезон і розуміти, що нам стане і ресурсів, і коштів для нормального його проведення і завершення.